у палажэннях конкурсных у нас прапісаныя так званыя заснавальнікі конкурсу, ці то проста заснавальнікі. На сёння гэта і Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь, і Інстытут журналістыкі, і ўласна тая самая кафедра літаратурна-мастацкай крытыкі, і рэдакцыйна-выдавецкая установа «Звезда», і ўласна рэдакцыі часопісаў «Маладосць» і «Бярозка». Власне, чому особливо позначені наші редакції, «Молодості» і «Бярозкі», власне, менавіта тому, що ми якраз таки і плануємо з допомогою матеріалу цього конкурсу проводити додатковий отбор авторів. Для нас це вельми важливо. І це так само стосується найперш з мети конкурсу заохочення літературної творчості серед молоді і розвиття національної літератури. Конкурсні роботи студентів різних ВНУ нашої країни приймаються у шерегу номінацій. Это и проза, и поэзия, и творы для детей, и критика, и переклады, и драматургия. Мы на протягу всего конкурсу, на протягу аж на 2 этапов будем проводить максимальную информационную подтримку. Первый этап, як вядома, это власне разгляд досланих нам заявок. Заявки досылаются по абсолютно конкретной форме. Заявки досылаются згодно з уже досить давно позначеними потребуваннями. І фактично перший етап у нас розтягується на всю зиму, це всі зимові місяці. Ось, після ж у весну проходить вочний етап, який зв'язаний з літературною учобою, який зв'язаний з самою приємною часткою, напевно, любого конкурсу з нагородження. Це красовик. Тут же будуть працювати майстер-класи, які лекційні, семінарські занятки, що, як показує опит, як показують відзиви наших удільників, у тим ліку, які були зміщені у 9-му номері «Молодості» за цей год, це допомагає, це вельми важливо. Критерії оцінки твору, напевно, не відрізняються від критеріїв оцінки на любому літературному конкурсі. Це і оригінальність, некая композиційна цілісність, ввогуле мистецька вартість, стилістичне, мовне майстерство письменника, ну, натурально, то, що важливо для любого автора, володіння мовою і елементарної письменності. І так само нагадаю, що на конкурс приймаються твори, які ніде раніше не публікувалися і не удзельнічали в інших конкурсах. На жаль, ось гэты нюанс необхідно повторати для некоторых авторов несколько разов, потому что люди часом забывают, что не совсем корректно предоставлять один и тот же твор одразу у нескольких конкурсов и нескольких выданий, як бы гэта не хотелось.